Львівські навчальні заклади сьогодні провели день без школярів. Для них оголосили карантин. Щоправда, він не стосується учителів. Ті на роботу вийшли. Карантин – це для дітей, а у вчителя завжди в школі робота знайдеться. Це популярна серед дітей гірка у парку Костюшка. Зазвичай тут санчат більше, аніж дерев у парку. Але сьогодні їх на гірці лише троє, які не бояться суворого морозу. Я тепло одягаюся і багато рухаюсь. А ти хотів, щоб школу закрили? Не дуже. А чому? Тому що навчання менше, тому що Євро 2012. І треба чомусь навчитися. Скільки триватиме морозяний карантин, невідомо. Все залежить від прогнозів синоптиків. Орієнтовно по прогнозах це сьогодні і завтра. Субота-неділя, і оскільки в неділю вже прогноз є досить позитивний, то в понеділок діти мали би приступити до навчання. Однак ми чекаємо ще на завтрашній день, щоб подивитися повний прогноз на наступний тиждень. Тоді й дізнаємось, чи пустить мороз дітей до школи.